Проблема, яка існує вже не перше десятиліття, та кожного дня тримає в напрузі все селище Солотвино, що на Тятівщині. Про карстові провали, які виникають внаслідок підземних пустот, тут знають всі. Попередити про них, нагадати як дорослим, так і дітям намагались закарпатські рятувальники разом з працівниками цивільного захисту. Навчально-методичним центром управління ДСНС України в Закарпатській області сьогодні розгорнуто, як бачите, мобільний такий пункт, де мешканці селища можуть підійти, ознайомитися з наглядною агітацією, отримати так само пам'яточку, листівочку і бути проінформованими. Розпочався профілактичний захід із відвідин рятувальниками освітніх закладів селища. Для учнів працівники цивільного захисту докладно роз'яснили всю небезпеку карстових проваль. В першу чергу потрібно триматися на безпечній відстані від цих карстових проваль. Там є певні інформаційно-попереджувальні знаки, є загороджена територія цих карстових проваль, ні в якому разі не заходити за цю територію, ні в якому разі не наближатися до краю цих проваль, щоб не зірватися вниз з ґрунтом. Також не ходити туди в темну пору доби, в непогоду, коли є сильні дощі, зливи. Із 8 тисяч мешканців, які проживають в селищі, будинки близько 300 солотинців перебувають в потенційно небезпечній зоні. В будь-які моменти можуть піти під землю. Хоча проблема існує не одне десятиліття, тільки у 2010 році уряд визнав її як надзвичайну ситуацію державного рівня. Надзвичайна ситуація державного рівня було об'явлено міністерством НЧМ, МЧС наприкінці 2010 року. І з тих пір ми, скажімо так, живемо в даній ситуації. Звісно, я б хотів додати, що проваля, карстові образування і інші просадки денної поверхні, вони були і до того моменту 2010 року, але з 2010 року вони набрали більш вагомих і великих розмірів і об'ємів. На щастя, людських жертв від карстових проваль в населеному пункті не зареєстровано. Однак до сьогодні такі ризики існують, адже багато солотвинців і надалі проживають біля проваль. Юрій Васильович, до якого завітали рятувальники, про все добре знає. Однак виселятись до спеціально збудованого містечка в Тереблі не збирається, поки не отримає всіх необхідних документів на нову оселю. Нема ніякої жалоби. Мені дали дом у Тереблі. У Тереблі, так, я в курсі. Но. А там мені ніякі бумаги не дають. Ага. А ключі дали? Ключі он дав. Ну а що, я отам вам ключі, ага. А завтра вийду. Значить, проблема у документах, так? Ну а як же, знайдеться сертифікацію, дійсно мій дом. На мене. Для самих рятувальників профілактичне відпрацювання стало першим. Крім роз'яснювальної роботи в закладах освіти та для населення, яке проживає у потенційно небезпечній зоні, рятувальники розповсюдили серед перехожих буклети та пам'ятки, в яких вмістили інформацію та застереження, які несуть карстові провалля.